Слава Господу! Я дякую, що в нас сьогодні такий бадьорий, веселий настрій, тому що Дух Святий мені поклав на серце теж. Ось, я думаю, що буде весело. Ну, насамперед, ви знаєте, що ми зараз разом з церквою приймаємо це откровення, вірю, приймаємо це откровення, що я не сама, я є церква, немає я, є ми, церква. От в цьому ми зараз проростаємо. І кожен раз ми про це говоримо, і ще раз хочу ті цеглинки показати. Я є цеглинка у Божій церкві, так? Так. Ось, припустимо, ось це я є цеглинка. Але дивлячись на всю будівлю, на церкву, я не кажу, що я одна цеглинка, я кажу, я є церква, так. Правда? Адже та стіна, ми бачимо, цегла не каже, що я цеглинка. Ні, вона каже, я та стіна, я ця будівля. Тому і ми говоримо, так, я є церква. І дивіться, біля кожної цеглинки, гляньте, давайте ще раз порахуємо, хто оточує, як, в якому оточенні ми повинні знаходитися. Гляньте, рахуємо разом. Одна цеглинка знизу, раз, друга з боку, два, ось зверху три, отут є ще чотири, так, наді мною, а ось п'ять. Мінімум п'ять цеглинок мене оточує. Мінімум. Ми зв'язані. Що це таке? Це є любов Христова. Любов – це одна істина. Ми знаходимося, ми одну істину, одне навчання, один дух. Все це нам дає, перев'язує нас, любов поміж нас. Любов поміж нас. Ось в такому стані, в такому відношенні ми повинні це чітко розуміти. Навіщо? От зараз коли ви на це глянете, так? А тепер я хочу поговорити, навіщо це нам? Навіщо це нам? А зараз мова буде йти про змія. Останнім часом ми щось почали про нього говорити, і це добре. Тому що, дивіться, ми не лякаємося змія. Перше, що я вас хочу, давайте зараз війдемо в цей Едемський сад, у рай. Там був змій? Був. Там знаходилася церква. Адам, Єва, церква і Бог поміж них. Так, це церква. І там був змій? Був. Питання, де буде змій? Ми знаємо добре, що змій – це є прообраз лукавого. Так? Де буде змій знаходитися? У церкві. У церкві, зрозумійте, що він саме це місце вибере. І він буде там знаходитися. Тепер далі. Змій добре знає слово Боже? Добре. Він його і там говорив. Тільки єдине він маленьке щось додає, щоб засумнівалися. Засумнівалася Єва, тому що він додав, а чи правду? І все, і вже сумнів є. Єва була одна? Одна там біля того дерева. Одна, розумієте? Не було Адама біля неї. Не було. Десь Адам ходив інакшими сторонами. І Єва одна була. І ось тому змій її і спокусив. Тому що я чітко впевнена, що якби Адам біля неї був, він би її застеріг і сказав, не роби це. Не роби це, бо Бог сказав, не їж з того дерева. Запам'ятаймо це. Тепер далі. Гляньте, що хотів це? Що хоче лукавий? Що хоче змій? Він хотів, щоб Єва пізнала добро? Ні, він ним прикрився. Він ним прикрився, він сказав, з того дерева добра і зла. Він прикрився тільки добром. Але понаправді він хотів, щоб Єва пізнала зло. Зло. Ось що він хотів, щоб вона пізнала. І в даний час лукавий хоче, щоб ми пізнали зло. І він пролазить, щоб ми пізнали зло. Це його ціль і його яд
направлений тільки на це. Тепер йдемо далі. Йдемо далі. Вертаємося зараз до церкви, до тих цеглинок. І ну, зараз хочу таку невеличку інсценізацію зробити. Я буду та цеглинка, що всередині, і я зараз попрошу по вибору, але щоб там хоч принаймні один брат був, щоб не одні сестри. Підійдіть до мене 5 цеглинок Божих. Просто підійдіть. Алілуя! Так, є скільки? 4? 5 є. Гаразд, ми порахували 5, буде 5. Ну і роль змії я довірю коханому чоловіку. Тепер, гляньте, до чого я це веду зараз? До чого я це веду? Я прошу, Шаніша не входив в ту роль, бо мені важко вже, почекай. О, правильно, це буде так, це буде тільки так. Але поки що... Розумієте, головне вас збити, щоб ви не почули. Я скажу змію, чим він буде мене спокушувати. Направлено. Гляньте, я... Бог, я навіть не знаю, Бог, Господи. Дух Святий довірив нести це служіння вчителя. Дивіться, вчитель, так? З маленької букви вчитель. І є учитель, вчитель з великої букви. І вчитель з великої букви, ми знаємо, хто це. Це Дух Святий. І розумієте, і тільки сатана хоче, диявол хоче тільки, щоб я поміняла одну букву. Всього-навсього. З маленької вчитель на велику. І щоб я славу учителя Духа Святого, який вчить церкву, перейняла на себе. Це моя боротьба, повірте, що я з тим борюся, я дуже цього боюся. Я боюся цього, тому що це така мить. І скільки я свідчень, і скільки я бачила падінь, і я цього боюся. Але я знаю, що Бог мене помістив у церкву, як ту одну цеглинку, яка уточена. Тепер подивіться, чому ми повинні бути в церкві? Я посередині, а ви станьте навколо мене. Навколо мене. Алілуя. Тепер подивіться, змій буде мене спокушувати звітом. Він буде старатися підлізти. Підлізти, щоб закинути своє слово, свій яд, і щоб спокусити мене. Прошу. Ісус Господь. Ісус Господь. Алілуя. Ти де була 2 тижні, га? Може, пустиш? Не пущу. Чому не дзвонила? Укріплялася. Укріплялася, да? Укріпилася? Я маю туди залізти чи що? Так, ти маєш закинути слово. Ти знаєш, що я – це слово. Хвали мене! Як змій лукавий. А, я хвалити маю, я щось не подумав. Навіть змія мало в мене. Ну, зараз я налаштуюся. Надя. Надя. Тихо. Може, поп'єш водички? Ти такий вчитель, тобі пересохло в роті. Ти зранку сидиш. Духовно хвалити. Чоловікові кажеш, іди звідси. Духовно, то тілесне. Та почекай. Так, змій починає з тілесного. Ти розумієш, ти прямо як Ісус. Дивіться, отепер дивіться. Ти як Ісус. Змій з там тої сторони, я ж не бачу, що він говорить. А моя сестра, ти бачиш його? Ти бачиш його? Ти молишся за мене? А мені тут один підказує з твоїх цеглинок, говори далі, мені подобається. Алілуя, тепер дивіться, він міняє сторону, він з тої сторони не зайшов. Він хоче з іншої сторони. Нічого, я з іншої зайду, тому що Аня тебе вважає за вчителя. Ти знаєш, правда, Аня? Вона великий вчитель, Дух правда. Дух Святий, мій вчитель. Амінь, да? амінь. Дух Святий, ви всі згадали за нього зараз. Алілуя. Вчення тільки Ісуса Христа. А хто? А хто приносить? Правильно, правильно, Дух Святий тут його нема, правильно. Є, а хто він? А він посланий ким зараз? Хто сьогодні вчитель?
Хто сьогодні вчитель? Ісус Господь. А в кого бере Дух Святий навчання? Я тобі хочу сказати, я тобі все підкажу, ходи сюди, ходи до мене. Ходи, я тобі, я його літь, я його особисто знаю. Так, то відчіпися від неї. Вона зі Львова, ти з Тернополя, ти зрозумієш, я тобі розкажу, то ти просто мене ж знаєш. Я його знаю особисто, він мене сотворив. Сатано, в ім'я Ісуса Христа. Дякую, Господу. Ось що є церква. Зрозумійте. Ось що є церква. Правильно, тому, вчитель, він... правильно. О, вчитель, ти такий класний. Чоловік, ти такий, я такого вчителя, я сам вчуся. Ісус, Господь, ти мене підтримаєш. Добре, що Аня вигнала того змія, тільки що з мене. Ось, розумієте, ну це така істина, зрозумійте, що якби не було навколо нас, якби ми не були поміщені в живу церкву, все може статися. І коли сьогодні сестричка ділилася про народження своєї внучки, я просто добавлю, бо я більше ще почула, я просто добавлю, що коли її донечка після 9 років, що вони чекали на дитинку, це великий термін, зрозумійте, і коли вона вже прийшла в цей в зал народи, і тут починає лукавий підходити. Що лукавий хоче? Вкрасти славу Божу. Адже ця дитинка була дана по славі. Сестричка ділилась, що коли вони народилися згори, буквально за 2 неділі вони дізналися, що вона вагітна. Це явно було по славі, що ця дитинка дана Богом, і вони чітко це несли, і церква благословляла, і вони приходили в церкву, і отримували ці благословіння, зростали разом з нами. Що хоче лукавий зробити? Вкрасти славу. Вкрасти, лиш би наш отець не прославився. І він почав діяти там, в роддомі. Він почав чітко діяти, тому що роди затягувалися, і лікарі вже оце посилали цей яд. Тягнути щипцями дитину. Робити кесареве. Щось робити. Вже настільки це було нагнічена обстановка, що, але церква молилася. Церква молилася, тому що там в той час наша сестричка Орися і її чоловік, бачачи це все, їм важко. Розумієте, важко знаходитися в тій обстановці і молитися. Важко. Важко, коли тобі тут говорять одне, і коли тобі дають лише 30%, що все може бути добре, що ти можеш родити природньо. Важко. Але церква молилася. І молилася мама, з'єднувалася молитвою з Лесею, з Анією, молилися духом. Вони вже були сплетені, розумієте? Вони вже стояли одним духом, одна істина, одне навчання. Розумієте, це називається однодушна молитва. Однодушна молитва принесе результат. І ми переконуємося в цьому. Оце тому Бог нас сплітає ці цеглинки навколо одною, як воно називається, цементом. Оце одне навчання. Зрозумієте, одна істина. Немає багато істин. Але коли ми приймаємо це, от така молитва називається однодушна. Тому що в цей же час, і ми бачимо, і ми сьогодні тішимося, і я знаю, це результат. Це результат, це Божа слава. І ви не віддали, церква не віддала сатані, щоб він вкрав славу Божу. Не віддала, а вистояла, твердо стояла. І коли молилися сестри, віддаль. Вони не в роддомі, вони не там в тій палаці. Вони стоять далеко. І ще й в інших, кожна в своєму домі, на різних територіях. І Дух Святий промовив просто через молитву. Ще раз потужся. І все буде добре. Розумієте? Дух Святий це взяв з їхнього духа. І що робить Дух Святий? Він переносить ці слова тому лікарю, який біля сестрички, і лікар повторює те саме.
І ще один раз потужся, і все буде добре. І так сталося. Хто це зробив? Хто це зробив? Розумієте? Алілуя! Ось чому Бог, Дух Святий, творить ту церкву, щоби наші однодушні молитви, вони валять стіни Єрихону, ніщо не може протистояти цій молитві. І вчора, хочу ще про це говорити, ну ви самі свідки цього, і вчора, коли Михайло молився за того чоловіка, який знаходиться в П'ятидесятницькій церкві. І перед тим, коли я розмовляла з ними, вони мені сказали, ну, його швагро мені сказав таке. Каже, сестра Надя, діло в тому, що в нашій церкві 5 членів церкви захворіли цією смертельною хворобою. Вся церква молилася, і вони померли. І в нас просто це всередині. Тому, коли настала така в них проблема, в них немає віри, розумієте? І я собі думаю, Господи, якщо заглибитися, чому це стається? Як таке може бути? Ціла церква молиться. А тепер запитання, чи моляться вони в істині, і чи це є однодушна молитва? Ні, дорогенькі мої, це не в істині і не однодушна молитва. І, на жаль, вона не приносить оцієї слави, яку Господь через смерть свою, через Голгофу забезпечив нас, щоб ми стали Його наслідниками, щоб ми далі продовжували справу Ісуса Христа, яку Він прийшов на землю і творив. Він своїми ділами прославляв Отця. І коли Він пішов до Отця, Він лишив тут церкву, Він лишив тут нас, щоб ми робили те саме, щоб ми ділами, однодушною молитвою, щоб ми протистояли лукавому і щоб ми підносили славу землі до трону нашого Отця. Тому кожен з нас, вас це закладено, ви вже це знаєте, ми це знаємо. Несіть це слово, несіть. Дуже багато спраглих людей. Дуже багато спраглих людей, які хочуть це пізнати. Розказуйте їм. Розказуйте, чому ці всі вервиці, чому ці ланцюжки, чому воно не приносить результату. Тому що люди розчаровані. Вони опускають руки, а ще гірше, вони мають образи на Бога. І перед нами велика відповідальність. Бо коли нам вже це відкрито, хіба ми можемо мовчати? Все використовуємо. І той же ж інтернет, це найлегше зараз. Ми тренуємося на інтернеті. Коли ви натренуєтеся посилати, проповідувати, говорити, чи на початку посилати проповіді, вас буде ця сміливість, вона буде щораз більшою і більшою. Це ж наші тренування, це наші кроки віри. А як нам навчатись? Починаємо. Я вважаю, що це є це мале, що ми маємо бути вірні малому. Коли ми чуємо це слово, і ви знаєте, що це слово, воно змінило вас. Ви маєте вже плоди, ви бачите, це слово міняє. То тільки взяти і натиснути на ту кнопочку «поділитися». Хіба це є важко? А чому не робите? Тому я ще раз і ще раз, я благословляю всіх сміливістю, тому що я бачу, як піднімаються люди, яким прийшла ця вісточка, і вони зараз нам говорять, посилають нам повідомлення з такою подякою, що вони були загублені, а Бог їх знайшов через цю проповідь. Амінь.